Не такий страшний вовк, як його малюють. Сьогодні розпочав чорновий електромонтаж у своїй квартирі. Поки нічого екстремального, електрика відсутня. Вибиваю нішу під електрощит на 24 модулі та тимчасово фіксую саморізами. Для освітлення кабель монолітний 3х1,5, розетки 3х2,5. Фіксую кабелетримачем та ялинками. Розпай коробки заплановані в підрозетниках, але це вже буде після штукатурки. Більше про ремонт на моїй сторінці.